Основною метою нашої роботи є захист гідного життя людини, попередження та полегшення людських страждань, утвердження ідеалів миру, добра та милосердя. Гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність, добровільність, єдність, універсальність. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста складається з 11 районних та одної міської організації та працює у таких напрямках. Медико-соціальна допомога населенню, готовність до надзвичайних ситуацій, Червоний Хрест проти туберкульозу та СНІДу, заохочення до донорського руху, здоровий спосіб життя, допомога сім'ям загиблих та поранених краян, допомога вимушеним переселенцям з Луганської, Донецької областей та Автономної Республіки Крим, служби розшуку. Міжнародна діяльність. Хочу коротко зупинитися по кожному з цих напрямків. Один з пріоритетних напрямків в роботі обласної організації Товариства Червоного Хреста України є допомога державі в вирішенні питань надання медичної, соціально-побутової, натуральної допомоги найбільш соціально незахищеним верстам населення краю. Товариство Червоного Хреста України – єдине з національних товариств країн колишнього Радянського Союзу, яке зберегло патронажну службу і виконує потужну програму медико-соціальної підтримки незахищених верст населення. І кількість громадян похилого віку на Буковині зростає і складає близько 240 тисяч чоловік. З них самотніх малозабезпечених – 24, понад 52 тисячі інвалідів, ветерани війни та праці – 98. Під опікою Червоного Хреста знаходяться понад 12 тисяч 450 чоловік. З них 6900 – одинокі люди похилого віку, 842 – інваліди, 2112 – інваліди праці, 1427 – інваліди учасники Великої Вітчизняної війни, 482 – інваліди дитинства, 685 – інші категорії населення, такі як солдатські вдови, багатодітні, репресовані, в'язні концтаборів, чорнобильці. Лежачих хворих серед них 1141 людина. За звітній період по обслуговуванню хворих на дому здійснено відвідувань сестрами медичними патронажними 62 тисячі, молодшими медичними сестрами 3 тисячі. Вагоме значення приділяється підбору та раціональному використанню кадрів патронажної служби Червоного Хреста. При цьому акценти були розставлені над розширенням обсягу, поліпшенням якості і змісту своєї роботи. На сьогоднішній день патронажна служба нараховує 70 ставок, адже у квітні 2015 року отримали додатково ще 5 ставок медичних патронажних. На протязі звітнього періоду відбулося розширення територіального розподілу працівників цієї служби у сільську місцевість, де зайнято 51,5 ставок, а в місті Чернівці – 17. Серед працівників служби милосердя Червоного Хреста – люди різної вікової категорії. Більшість з них мають стаж роботи понад 20, 25, а навіть 30 років. З допомогою сільських рад, закладів охорони здоров'я, установ соціального захисту населення та інших громадських організацій, особливо рад ветеранів, з якими тісно взаємодіє патронажна служба, визначаючи адреси тих людей, які потребують допомоги наших сестер милосердя. Щороку ними обслуговується на дому близько 6 тисяч громадян. Однак кількість людей, котрі потребують нашої допомоги від Червоного Хреста, вдвічі більше. В серпні 2015 року між Чернівецькою обласною організацією Товариства Червоного Хреста України та Департаментом соціального захисту населення Чернівецької обласної державної адміністрації була підписана угода про співпрацю щодо організації надання соціальної допомоги вразливим верстам населення на теренах Чернівецької області. Спільними зусиллями було проголошено акцію щодо зборів канцелярського приладдя, підручників, художньої літератури, іграшок, які в подальшому передадуться до шкіл в Луганській області. Для покращення надання медичних, соціально-побутових послуг найбільш нужденним верстам населення та з метою наближення медичної допомоги до місця проживання населення похилого віку, підвищення якості з метою зменшення соціальних напруг та орієнтації на вдосконалення психологічної допомоги потребуючим, розширення кола волонтерського руху, відродження традицій Українського Червоного Хреста, обласної організації відкрито та забезпечено функціонування наступних структурних підрозділів Червоного Хреста. 10 банків одягу, 7 медико-соціальних кімнат, один медико-благодійний центр, пункти першої допомоги, реабілітаційне відділення. І з року в рік спостерігається тенденція до збільшення кількості відвідувань до цих підрозділів за наданням медичної, соціальної, побутової та психологічної допомоги. Щорічно допомогу в них отримують понад 65 тисяч людей. За ініціативи Червоного Хреста відкритий успішно функціонує перша на Буковині лікарня Червоного Хреста на 40 ліжок. Зусиллями нашої організації підтримали і оцінили громадськість краю органи влади та місцевого самоврядування. Ми відзначаємо порозуміння
ми відчуваємо порозуміння і підтримку з боку Вижницької райдержадміністрації та райради у питанні підтримки цього червонохресного закладу. У серпні цього року, в День Незалежності України, відзначалася вже 18-та річниця вкрай потрібного для людей закладу. За звітній період в ньому проліковано понад 3 тисячі самотніх людей похилого віку, інвалідів всіх категорій, ветеранів війни. Лікарня існує за рахунок коштів Червоного Хреста, часткового фінансування Вижницької райдержадміністрації, спонсорської допомоги. Витрати на середнє безкоштовне лікування одного хворого в місяць збільшилось від 82 до 280 гривень. При цьому затрати на харчування одного хворого в місяць складають 69 гривень. Витрати на лікування одного хворого в місяць – 190 гривень. Тривалість лікування одного хворого в місяць складає 21,4.